Відкриття портів та святкові відзнаки. 28 липня в Южному відбулось засідання колегії Одеської обласної воєнної адміністрації. До нашого міста прибули очільники громад Одещини. У такому форматі засідання проводиться вперше. За зачиненими дверима посадовці говорили про безпекові питання. Наразі підприємства Одеського регіону готуються до експорту зерна. Ми сподіваємося, що вже найближчим часом ми побачимо перше судно, яке вийде з зерновими вантажами з порту. Меморандум, який підписано, він передбачає відкриття всіх трьох портів Великої Одеси, в тому числі і порту Південний. Тому це стосується як зернових продовольчих вантажів, так і добрив, в тому числі аміаку. Опрацьовано механізм, він передбачає караванний формат виводу, як виводу суден, так і входу. Тому сьогодні є такі актуальні питання, як робота з страховими компаніями, як буде здійснюватись страхування і вантажів, і суден, тому що ми сьогодні маємо військовий стан, тому є ряд технічних питань, які сьогодні наразі опрацьовуються фахівцями і бізнесом, але те, що це для нас надважливе питання, і в тому числі для міста Южно, це дасть сьогодні свіжий ковток кисню в нашу економіку, в бізнес, робочі місця і все, що випливає з цього. Тому працює керівництво і держави, і Міністерство інфраструктури, і обласне, і районне. І ми готуємось буквально на п'ятницю приймати деякі рішення, не хочу поки їх розголошувати, але ця робота, вона 24/7 триває. За присутності журналістів на колегії нагороджували голів громад, керівників служб та відомств. Захід приурочили до Дня Державності України. Іменний годинник від районної воєнної адміністрації вручили Володимиру Новацькому. Почесні грамоти отримали волонтери та представники благодійних організацій. Южненських волонтерів серед нагороджених ми не зустріли. Лучше иметь связи, либо с кем-то договориться, чтобы мне что-то дали, чтобы я мог другим людям это отдать. Все. Я сюда приехал как бы даже не за винагороды, а чтобы пообщаться с людьми и найти новые связи. Все. Как бы ремонтируем машины, ну и помогаем, как говорится, нашей армии ремонтировать, если что нужно. Что еще делаем? Гуманитаркой занимаемся, гуманитарные грузы там. Что-то получаем, у кого-то что-то берем. И стараемся больше на одесситов. Получается, что вот, ну, на переселенцев всем чуть-чуть, но больше на многодетных одесситов. Как бы уже проверенные как бы люди. Ну что еще? Ну, немножко по военке помогаем тоже ребятам. Ездим с Николаев в воду, возим как бы с нашими одесситами ребятами. Почему-то я чувствую, что это, наверное, мой какой-то обычный человеческий долг. Не более чем. Что наискладнейшего в этой работе для вас? Самое сложное. То, что самое сложное, не хочется говорить на камеру. Вы потом можете вырезать. Это бюрократия. И лучшая помощь – это не мешать. Вот как-то так. Сначала мой друг Тимофей попал в ГСУ. Сначала по мелочи отвозили ему какие-то мелочи, там типа стельки, дождевики. А потом как-то уже поняли, что надо уже снабжать больше, уже батальон, там роту. Ну и как-то так все больше и больше стало это охватываться, другие подразделения. И вот таким образом как-то и получилось. Собираем средства, это самое сложное на текущий момент. Люди уже не так оперативно подключаются, поэтому финансовая помощь – это самое важное. Після засідання учасники виїзної колегії відвідали спортивні об'єкти міста.